У Хустській міській картинній галереї в одному із виставкових залів діє традиційний вернісаж, присвячений Карпатській Україні. Представлені на ньому художні полотна, на яких відображені події 39-го року, фонд галереї зберігає уже 10-й рік поспіль. І щороку у пам'ятні дні березня демонструє унікальні роботи талановитих митців. Ідея ця виникла буквально напередодні відзначення 70-ї річниці. Куратором цієї виставки виступила Христина Береговська, вона сама зі Львова. Мистецтвознавець, і вона запропонувала таку цікаву ідею на базі матеріалу, який їм дадуть тим молодим художникам, тоді ще вони, до речі, вчилися в академії, фактично тепер вони вже випускники, ну, а дехто з них вже став дуже навіть знаним. На виставці представлені твори чотирьох авторів – Корнелії Кульбовської, уродженки Ужгорода, а також Терезії Барабаш, Анни Крук та Павла Ярмолюка. До слова, усі львівські художники, а у своїх роботах вони відобразили своє бачення історичного минулого Карпатської України. Деякі є документальні, є тут колаж, живопис, левказ, але саме присвячено темі Карпатської України. І тепер ми пишаємося, що в нас є такі роботи, і думаю, може невдовзі вони десь… На якісь річниці можуть брати участь не тільки в Хусті бачили, а в Мукачево, в Ужгороді, ну і в інших містах. Знайомити з історією нашого міста, ну, з трагічними сторінками нашого міста. Всього вернісаж складається із 18 картин, а триватиме він до кінця березня.